Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, я вітаю вас. Максиме Володимировичу, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, зараз всі обговорюють і курсують у засобах масової інформації інформація про локдаун, який буде чи то з наступного тижня, чи то під кінець грудня, чи на початок січня, на новорічні свята. Розкажіть, все ж таки, внесіть якусь певність для розуміння, чого очікувати українцям. Будь-які карантинні обмеження, тим паче жорсткі карантинні обмеження, які впливають і на економіку нашої країни, вводяться тільки при певних умовах за чіткими показниками. Основний показник, який в нас є і якому все підкоряється, це заповненість наших ліжок, тобто здатність нашої системи охорони здоров'я надавати медичну допомогу. На сьогоднішній день вона складає трішки менше, ніж 50%. У нас близько 28 тисяч перебуває на лікарняному ліжку. Ситуація достатньо така напружена, як всі 8 місяців епідемії, але вона не є критичною. І будь-які речі, пов'язані з введенням жорстких карантинних обмежень, вони пов'язані тільки з цими показниками, про які я сказав. На наступному тижні точно ніхто не буде його вводити. Якщо ми розробляємо різні варіанти розвитку подій, зрозуміло, але в будь-якому випадку ми за 7, мінімум за 7-10 днів буде відповідне повідомлення з чітким переліком обмежень, які будуть введені, якщо нам треба буде вводити жорсткі карантинні обмеження. Пане міністре, прошу вас прокоментувати заяву голови Держспоживслужби Олега Рубана, який заявив, що карантин вихідного дня не спрацював, що Україні потрібен повний локдаун. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ну, я так розумію, це голова Держпродспоживслужби міста Києва. І він краще, ніж робити заяви, це дуже добре, забезпечив би контроль щодо виконання карантинних обмежень, які є в нас на сьогоднішній день. Те, що стосується взагалі карантину вихідного дня, по-перше, я б не розглядав його виключно як карантин вихідного дня, тому що в нас є карантинні обмеження, які діють протягом всього тижня. Просто з понеділка по п'ятницю вони одне, а на карантин вихідного дня інше. Тепер те, що стосується ефекту, ми на наступному тижні скажемо, чи досягли ми того ефекту, який ми хочемо, але вже ми так бачимо і розуміємо, що ми, по-перше, з одного боку, ми збили ту динаміку захворюваності, яка була, тобто тижнева динаміка, те, що ми дивилися, і те, що ми прогнозували щодо кількості захворювання, яка повинна бути. Але сьогодні маємо черговий антирекорд. Ми не досягли... Так, ми маємо черговий антирекорд, але по всіх прогнозах і по цьому математичному моделюванню ми повинні були мати набагато більше захворюваності на цей період. І ще раз хочу наголосити, які були у вас прогнози, якби не карантин вихідного дня, от які мали бути цифри зараз? Я думаю, що ми б вже були, тобто, на рік, знову ж таки, я ще раз наголошую, ми не можемо говорити виключно про 2 дні на тиждень. Ми повинні говорити про виконання всього переліку протиепідемічних заходів. Це дуже важливо. Це як лікуватися від хвороби. Якщо прописано 5 ліків, не можна пити одне лікарський засіб і говорити, що я лікуюся. Ну, так само і тут ми не можемо так говорити. Пане міністр, у нас по сьогодні... По прогнозах, які в тому числі робила РНБО, ми повинні були мати набагато більше, в тому числі по заповненості ліжок на початок грудня. Нас, якщо б нічого не робити, то ми б вже мали далеко за 75% від кількості заповнених ліжок.